партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку». Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про поминальні дні після Великодня. Разом зі мною сьогодні капелан, декан Михайлівського округу Волинської єпархії ПЦУ Микола Царик. Вітаю вас і Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Отже, Микола, хочу сьогодні поговорити про те, у чому суть взагалі саме великодніх поминань і чим вони відрізняються від усіх інших поминальних днів у році, які ми маємо. Згідно церковного уставу, кожна субота є поминальна і, відповідно, є особливі суботи, це коли загальнопоминальні, родительські. І цей тиждень, зокрема, у східних слов'ян називався Радонця. І це був певний цикл весняних свят. І особливо в цей час християнство показує на прикладі того, що здійснюються ці служби, і показує воскресіння наяву, як такою. Що слід знати вірянам про що слід знати про саме цей день? Як готуватися до нього? Ну, цей день розпочинається із правильності написання записки за упокій, тому що це важливо. Це перше, на що слід звернути увагу, тому що багато пишуть так, відповідно, як вдома там написали, і кількість і правильність імен залежить від людини, яка подає цю записку. Досить важливо в родовому відмінку зазначати, бо закінчення досить великий аспект грає, там, наприклад, Зіновії, Зіновія, Валентини, Валентина, це чоловік, відповідно, жінка. І це досить важливо написати правильну записку. Ну, все розпочинається з молитви у храмі і, відповідно, традиційно, в різні дні, відповідно, як традиція говорить, звершується молитва вже безпосередньо на цвинтарях. В кожної парафії є свій поминальний день, коли от вирішать в селі, наприклад, чи є якийсь узагальнений час? Так, це більш традиційно, відповідно до того, що є велика кількість в родині людей, яких вже немає біля нас, але вони в різних місцях поховані, і відповідно для того, щоб встигнути максимально скрізь здійснити молитву, то є ось на третій день, в четвер, там, в п'ятницю, відповідно, традиційна субота і неділя, відповідно, цілий тиждень. Знаємо, що на кладовищі священик передусім окроплює могили. Так. Скажіть, як це важливо і чи от, наприклад, буде проблемою, якщо в цей день не окропити могилу? Ну, важливо дотримуватися все те, що є в храмі і є як традиція церковна. Це є важливо, тому що ми в силу певних обставин сьогодні дозволяємо собі в думках, а що ж буде? Ну, та нічого не буде, але ця увага, яку ви приділяєте, в цьому і заключається, здійснити все так, знайти цей час для тих людей, яких ви любите, не перестаєте любити. А що несе в собі це окроплення? Ну, якщо більш так детальніше, якщо говорити про саму суть, перше – це є пісний спів «Христос Воскрес». Згодом поминання померлих і окроплення освяченою водою. Відповідно, це від початку до кінця так зробити правильно слід. А як люди роблять, відповідно, як собі там вирішать, так і роблять. Чи запрошують священника, чи ні, чи здійснюють молитви, не мають часу десь по роботах, десь далеко. Головне, щоб здійснилася молитва насамперед в храмі, щоб була подана записка на літургію, тобто на службу Божу. Це правильно. А як, власне, самій людині правильно помолитися в цей день і в храмі, і біля могили? Тому що не всі знають, як це зробити. Ну, зрозуміло, це зробити правильно. Насамперед потрібно, у нас є вечірнє і раннє молитовне правило. Ми згадуємо там
і за здоров'я, і за упокій своїх рідних, з того слід розпочати. А далі невід'ємною складовою є церква в цілому, як інституція, яка здійснює оцю молитву загальну за померлих. Отже, Микола, вже тривалий час церква закликає людей не нести штучних квітів. Не знаю, як де, але от переважно зустрічаю саме таку позицію. Але попри це, досі є чимало точок, де їх продають, особливо активізується це перед проводами. Яка ваша позиція от в цьому плані? Ну, моя позиція досить категорична. Я стараюся людям донести і інформативну складову, і показати людям, що ми маємо зберегти чисту планету. Бо, відповідно до статистики, в середньому міське кладовище, ну, таке більш-менш статистичне, це 45 тонн сміття, відповідно, оцих пластмасових вінків і так далі. Церква закликає нести живі квіти. І в цьому є суть, тому що живі квіти, вони не несуть такої шкоди екологічній ситуації. І в цьому і проблема – пояснити людям. Звісно, це треба структуризувати, ми не можемо зразу все це переламати, відповідно, там, заборонити і все. Спочатку треба говорити про зменшення використання цих пластмасових квіток і так далі. От. І, відповідно, йти до взагалі цілковитого обмеження. Це, на мою думку, так. Тому що ми маємо передати своїм дітям чисту планету, чисті річки, озера, криниці. Нам потрібно здорове суспільство і здорові діти. А що зараз спостерігаєте ви от в своєму районі? Чи зменшилася кількість штучних? Ну, на прохання священнослужителя є зміни. Є зміни, тому що це пояснюється неодноразово і попередньо, як тільки розпочати піст, ведуться особисті бесіди не лише про квіти, але і викидання сміття також в цілому. Бо є велика, на сьогодні у нас така пересторога, що бабіч дороги, все скидається на відведені місця, і це навіть комунальною технікою не можна вивезти, щоб упорядкувати місце, на якому здійснюється молитва за померлих. Вони є для нас живі у наших душах і серцях. Я пригадую, коли ще була маленькою, ми ходили на кладовище на проводи, і тоді всюди були і штучні квіти, і вінки, ну, набагато більше цього було. От, тобто можна зробити такий висновок, що церква відносно нещодавно почала таку позицію провадити. Ну, так, ви зрозумієте, в плані цінової навіть політики жива квітка і квітка пластмасова, вона відрізняється в ціновій політиці. І, можливо, це спонукає людей до того, щоб на сьогодні все-таки звертатися до тієї проблеми, яку ми бачимо в цілому, придбати знов дешевше пластмасові квіти, а ще так робили мої дідусі, бабусі, традиційно, а я, як можу я це порушити? Це слід навчати на парафіях кожному священнику, і тенденції для покращення є, і ми це бачимо і відчуваємо. Це чудово. А якщо от з точки зору того, хто там похоронений, чи має значення, є там квітка, чи немає, чи жива вона, чи мертва? Ну, зрозумійте, якщо дивитися по історичній складовій в Римській імперії, несення квіти, квіти були основні троянди, які приносили. Приносили на могили тих, які відійшли у вічність. О, це історично. Вже більш в радянський час ми бачимо асоціація із гвоздикою. В цілому це є похорон і вождів, які, наприклад, ми дивимося про те, що гвоздика стає таким символом поминальних взагалі атрибутів в цілому, як жива квітка. Стосовно пластмасових квітів, вони ж так не появилися на сьогодні, ні в радянський час, і раніше їх цього всього не було. Все вже із розвитком людини, науково-технічної революції, можна так сказати, з'явилися пластмасові ці квіти, які сьогодні є екологічним лихом для суспільства і для планети в цілому.
Тобто, якщо не принести ніякої квітки, це може означати, що якось не надто поважно поставилися до померлого родича? Ви розумієте, найперше, це має бути прибрана могила, чиста могила. Питання квітів – це вже особиста, особиста воля людини. Чи хоче вона приносити, чи ні, це залежить від неї. Але найперше, церква акцентує на чистій могилі, прибраній, щоб там не було нічого зайвого, відповідно. А далі людина сама вирішує, як їй правильно підходити до цього. Чи слухає вона сьогодні священника, який сьогодні навіть з телеекранів взиває, не мов би, для того, щоб поменше використовувати. Чи ні, це вирішують люди. Маємо ще одну традицію. Довгий час, не знаю, як нині, але несуть пасочки, крашанки, різного роду смаколики, які готують до свята. Як ви ставитеся до цього і чи потрібно це? Ну, бачите, у нас все йде, це нівеляція традицій. В цьому нічого було такого поганого. В корені цього здійснення, чому ми так робимо і чому ми так робили наші рідні і близькі. Колись біля цвинтаря у цей день збиралися бідні люди, яким просто передавали це. А зараз ми бачимо тенденцію, що це просто лишається на могилах. І я не раджу носити навіть от крашенку і те все. В плані того, якщо вона ще освячена, ми говоримо, коли ми освячуємо крашенки, то ми навіть і шкарлупу, в чому є яйце, ми скеровуємо її десь, прикопуємо під дерево. Ми не викидаємо його в загальний смітник. А тут ми говоримо про те, що залишити там яйце чи паску освячену в цілому. Це призводить до одного, до того, що могили розривають пси. Зрозуміло, що це негативно. На сьогодні складається в тому баченні, що я забороняю і стараюся так само пояснити людям, чому ми так робили і що сьогодні слід змінити традицію. В цілому, тому що, якщо хочете допомогти людям, є в нас нужденні, ми можемо їм це все передати. Я от раніше ще чула таке пояснення, що от ці дари – це для покійників, щоб вони теж посмакували ось цими великодніми смаколиками. Чи є в цьому якась… Ні. Це, розумієте, людський фактор, який не має там змісту богословського в цілому, тому що молитва, яку потребують померлі, це все, що їм потрібно. І вони її відчувають. Через церкву, через людину, яка особисто молиться. Ось те, що потрібно. А це все, розумієте, дуже багато, що говорять люди, які щось знають і так передають в уста в уста. Це не є такою значимою ситуацією в цілому. От скажіть, що Отче Микола, чи треба свічку лишати там на могилі? От іноді запалюють. Свічку там можна запалити в плані того. Я ще раз кажу, все те, що ми приносили, ми повинні забрати. Тому що я говорив про те, що розривають пси могили. Наприклад, якщо це ваша могила, це так, ми можемо прибрати, ми на місці. А є люди, які приїхали здалека, прибрали могили і не часто так навідуються. Приїжджаючи через місяць, через два, вони бачать ситуацію, яка їх бентежить зсередини, що ми прибрали, але зробили так традиційно, відповідно. А от і така трапилася ситуація. І людина бентежиться через це, вже шукає якогось повір'я для того, щоб це пояснити. А якщо мова йде про електронну свічку, чи можна її, наприклад, лишити? Ми сьогодні всі гаджетовані, і на сьогодні молодь йде вперед, і електронні свічки у нас і пішло далі в електронній системі, відповідно, і в електронних приладах сьогодення ми потребуємо більше цифрових приладів. Як на мене, цінність в тому, найперше, це молитва. Там, чи цифрова свічка, чи куди ми дійдемо з прогресом. Звісно, хотілося, щоб це було традиційно, запалена свічка, яка є куплена в церкві, і отак.
здійснено правильно. Так би хотілося. От одне з найпоширеніших, що також роблять, коли прийшли на могилу, цілують пам'ятник. Чи треба це робити? Ну так, це вияв пошани. Вияв пошани тій людині. Так традиційно є, так ми приходимо. От. Але в нас і традиційно є те, що люди перетворюють далі це все на момент, ну, наприклад, рідні приходять, і це вживання алкоголю, і це далі заходить, розумієте? Є традиція, яка не суперечить, а є традиції, які потрібно, ну, як я говорив, по-русски це пам'ятати на могилі. І ми цей звичай перейняли, і ми маємо сьогодні, як ніколи, відринути від ось цих поминків вживання алкоголю на місцях, де упокоюються рідні. Тобто це не українське? Ні, ні. Традиційно українці, вони відрізняються і етимологічно, і своїми етапами державотворення від Російської імперії в цілому, від Московського царства. І оці наративи, які нав'язані нам на сьогодні, ну, частково ми сприймаємо їх. Є люди, які це використовують і дотепер, але завдання священника – пояснити, що це є неправильно. Можливо, у вас є інформація, чи є на Росії такі традиції? Є, є. Це досить і ставлять на рахунок того алкоголь ще хлібину, кусочок, шматочок. От в плані того є різні традиції, але церква говорить про те, що має бути молитва і зосереджує людину в цьому напрямку. Ви ще згадували за записки, а от ще такий нюанс. До якого коліна слід писати померлих родичів? Чи, ну, писати всіх, кого знаєш? І, ну, якщо дивитися так само в історичну складову пам'янника, він передавався немов би як реліквія сімейна. І в тому я говорю про те, що ми, якщо правильно напишемо в пам'яннику, ми можемо передати. А коли написані такі імена, коли священик стоїть і не може вимовити їх, то як можуть знати рідні і близькі родину, як звали там дідуся, бабусю, якщо вона навіть неправильно написана? Як ми можемо пом'янути ту людину? Якщо, ну, є різні пам'янники по складовій своїй, є хтось пише записку, є пам'янники, які там майже заповнені. Бо пам'янники це такі маленькі книжки. Так, так, так. Там зазначається правильність написання імен відповідно до того, як церква бачить це. Як я говорив, вже повторю ще, родовий відмінок і оці аспекти, на яких я зазначав увагу відповідно. Отже, Микола, найважчими ці поминальні дні будуть для тих, хто нині втратив на війні своїх рідних. Як ці дні провести таким людям? Ну, звісно, тільки з Богом ця людина має оце, цей спокій внутрішній. І я завжди наголошую про те, що ті, які відійшли від нас, покликав Господь їх до свого лона. На сьогодні вони живі для нас у наших серцях. Вічна пам'ять їй пояснюється, тому що вона передається з роду і в рід, і немає більшої любові, ніж людина віддала свою душу за ближніх своїх. Вони є живі, і підтримка, да, це свіжі рани, це молоді хлопці, це матері, і дуже важко бачити ті могили, де ти недавно, ну, наприклад, проважав останню дорогу молодих хлопців, і не тільки ти, ціле село і не одне село сходиться на то, для того, щоб віддати шану героям. Я підтримую матерів, я стараюся якось... Що ви їм кажете? Ну, я говорю про те, що ви виховали достойних синів, і їхній подвиг не буде забутий не одним поколінням, нашим поколінням і нашими дітьми. Я говорю про навчання в школах. Правильно, зараз є і велика кількість шкіл. Ну, наприклад, якщо
навчався солдат там, вони відкривають меморіальні дошки, запрошують священників. Це ми маємо говорити і маємо пам'ятати завжди. І завжди підтримувати тих матерів, які лишилися в такому горі. Але це не їхнє горе, це горе цілої країни і кожного свідомого українця. Як вам, як священнику, знайти ось ці сили, знайти потрібні слова? Ви ж хороните людей, яких знали, і вам також боляче. Як ви це робите? Ну, найважче – це дивитися в очі матері. От, бо вона, ти дивишся в ті очі і ти не бачиш цієї болі, це просто крик душі. І оцією молитвою, яку здійснює священик, він підтримує ту і матір, і родину. Важко матері і важко так само і молодим священникам, які сьогодні у нас на парафії, морально. Але ми говоримо про важких священників, а що було, треба завжди дивитися, як важко було тим хлопцям, які стояли в окопах до останнього і захищали наш край. Себе жаліти не треба. Матерів – так. Себе особисто – ні. Тому що ми здійснюємо відповідно до канонів церкви, а пам'ятаючи цей обов'язок, що ці хлопці віддали найдорожче – це своє життя, це ну, такий має таку силу, силу внутрішнього себе, що ти дійсно проважаєш в останню дорогу героя України. Знаю, що часто рідні загиблих ходять ну, після похорону на могилу щодня. Дуже так. Довгий період. Як ви це поясните? Я розумію, що не хочеться втрачати цей зв'язок, хоч і людина вже загинула. Але чи не шкодить це з іншого боку? Ось таке постійне колупання цієї рани? Для матері рана, вона ніколи не загоїться. Доки мама буде перебувати на цьому світі і знати про те, що її син загинув і в молодому віці, і незалежно від віку, чи 20, чи 30, чи 50, чи навіть і більше, от, все одно, поки є матір, вона ніколи з цим не змириться. І ну, на сьогодні ми не можемо заборонити матері прийти на кладовище. Так, це є триді душу, але це вона повинна відчувати підтримку і священника, і односельчан. Я завжди прошу під час похорону військових, щоб підтримували рідних, просто прийти, запитати, лишній раз навідатися, ну, зайвий раз навідатися, от, для того, щоб підтримати, щоб матір не лишати одну, тому що і батька так само, і це і так само, і чоловіки на сьогодні, які, ти дивишся, сльози дорослого чоловіка, який втратив єдину дитину, так як ми от недавно так само проважали, і батько, і матір, і ти говориш до людей і немовби стукаєш їхні серця, щоб вони підтримували їх. Що робити в ці дні людям, близькі яких загинули, але їхні тіла на окупованій території? Ну, звісно, я завжди говорю про одне, те, що якщо є офіційне повідомлення, це не є якесь повідомлення відповідно, бо зараз і на цьому люди, які ну, я б не назвав би їх людьми, є наживаються просто. Ми привеземо вашу дитину за певну суму. Їй такі сьогодні. Це взагалі крик ситуації. І я говорю про те, що на сьогодні ну, треба молитися до останнього і надіятися, що людина, яку ми любимо, вона є жива. Надіятися все одно, що вона десь в полоні, бо багато є таких, що є навіть і офіційне ну, оприлюднення смерті, а потім, згодом, ми бачимо, що повертається з полону. Надіятися до останнього, що живі. Оце я як перейнявся однією із матерів, от, вона до останнього не вірила, що її сина немає. І ми вже говорили в попередній програмі про те, що навіть бачачи тіло, вона не вірить. І я закликаю, якщо є офіційне повідомлення, і ну, по можливості молитися, якщо вже є офіційне повідомлення. А якщо немає,
від військомата, від ЦК, ну, відповідно, на сьогодні надіятися до останнього. Отже, Миколо, нині вже відомі такі випадки, коли загиблих відспівують, хоронять в одній конфесії, потім інші родичі, там десь через кілька днів, приводять інших священиків і перевідспівують, не знаю, як це сказати. Чи нормально це і чи є якась така практика в церкві? Ну, відповідно, чин похорону здійснюється, це опечатання гробу. Це весь чин похорону, відповідно. Все те, що співається і читається, відповідно, це є складова цього чину в цілому. От, опечатання другий раз гріб священником, він бере на себе, як на мене, оцю відповідальність. Відповідальність, яку він, можливо, не бачить. Відповідно, є церковні канони, які забороняють це робити. Але до чого ми тільки сьогодні не доходимо, тому що оці крайнощі родини, які не знають що, а оцих багато порадників ліворуч і праворуч в тій кричущій ситуації от спонукають до, можливо, до таких от неправильних дій в цілому. А ви стикалися з такими ситуаціями? Так, так, в нас було і в місті, зокрема, але це і всі люди знають. Але ну, ти ж назад не повернеш, і людині тим паче, в якій в родині, якій померла людина, ти не поясниш її, коли ще свіжа рана. Можливо, це прийде згодом, але добре, щоб воно прийшло саме до людини, що вона здійснила це неправильно. Не раз чули від людей, що в храмах УПЦ МП не моляться за наших захисників. Що ви скажете про це? Там відмовляються відспівувати так само, чи проводити чин похорону в храмі саме? Ми бачимо сьогодні тенденцію. Тенденцію, яка на сьогодні є неприпустима в нашій державі. Сьогодні ми бачимо, що є поодинокі випадки. І там на Хмельниччині було, що мати благала священнослужителя, щоб пустити дитину в останню дорогу, щоб його відспівати, а стояла певна група людей, які ну, не дозволяли це зробити. Ну, це крик душі. На сьогодні пояснення одне. Просто люди не розуміють біль матері. Оце відмова, це ще більше ну, дає оцього негативу, якого і так вистачає сьогодні. І ну, є, звісно, поодинокі випадки, що відмовляються священники. Є звертання і до православної церкви. Все здійснюємо, як потрібно, як належно. І якщо там якась є така проблема, я думаю, що це питання взагалі можна вирішити в цілому без проблем, щоб ця матір не переживала знову біль. От заради матері можна приїхати там через два, через три села, чи взагалі з району, чи з міста в село, і зробити так, як потрібно, щоб мати не переживала. Це слід вияснити напередодні. Так, так, ні, ні, і все, і до побачення. Ну, звісно, ми бачимо, що на сьогодні велика кількість є таких поодиноких випадків, якщо, ну так, в лапках можна сказати. Ну, я кажу, що можна здійснити все це, і якщо є відмова від священника, звертайтеся до Православної Церкви України для того, щоб мінімізувати і так цю втрату матері, яка прощається зі своїм сином. Ви їздили в інші населені пункти? Так, так. Ми їздили, у нас були випадки, що ми, наприклад, там в Рожище відспівували воїна і вже прямо на кладовище везли. Везли, бо хотіли, щоб Православна Церква України здійснила цю останню дорогу воїна. Були випадки у нас, це село Носачевичі, це був похорон в місті Рожищі, і за орієнтовно десь біля 10 кілометрів ми прямували траурним кортежем прямо на цей. Просто не хотіла родина взагалі, щоб тіло перебувало взагалі у Московській церкві. Навіть не йти на контакт зі священником, чи хоче він, чи не хоче, просто взагалі не хотів.
звернулися до нас, ми так зробили і все, і провели достойно. А якщо говорити про священників, які, власне, відмовляються, от в них просять, а вони відмовляються, чи може це свідчити про якусь взагалі антиукраїнську позицію, коли мова йде саме про полеглих захисників? Ну, зрозумійте, в плані відмовляються. Розумієте, для них, для певної когорти священників, це не війна. Це там, як вони тільки її не називають сьогодні, як вони тільки не уникають відповіді в тому плані, щоб нівелювати це поняття. Бо якщо вони називають на сьогодні це дійсно, то вони визнають і агресора, хто благословляє, хто на сьогодні вбиває українців. І просто уникають відповіді і все. Не знаю навіть, як описати таку позицію. Напевно, треба, щоб цими людьми зайнялись відповідні служби. Так, я думаю, що цей час настане. Ми вже бачимо поодинокі випадки. І бачимо підтвердження, і не одне, що це церква, яка в цілому не є українська, і так, як вона себе називає. На сьогодні це неприпустимо. Якщо говорити на тему поминального тижня, часто саме на Великдень освячують пам'ятник, який ставлять на могилі. Чи є, от хочу запитати про те, чи є якийсь певний правильний час, от коли людина померла, коли треба ставити пам'ятник? Ну, відповідно до традиції, священик не може заборонити там в плані там після 40-го дня, чи там як люди собі вирішили. Просто люди вже знають, що до року, так як традиційно, ніхто нічого не робить із пам'ятником, тому що це сідається земля, осувається. І відповідно для того, щоб була міцна конструкція пам'ятного знаку, слід це робити опісля року. Ну, такі рекомендації всі знають. Це не тільки священики, але і люди, які неодноразово мали ставити пам'ятники і чули таке. Це правильно, тому що це свідчить про те, що буде міцна основа, земля вже потихеньку за рік часу вона більш-менш всядеться. І для того, щоб була міцна конструкція пам'ятного знаку, слід це робити не менше як рік. Ось цей чин освячення, що він являє от саме пам'ятник? Найперше освячується от в молитві значення освячення хресного знамення. Бо пам'ятник як такий, якщо він не має хресного знамення, знамення перемоги, яке пропагує і християнство в цілому, бо і священник проповідує Христа розіп'ятого, і кожен християнин, який носить на собі натільний хрестик. Без хресного знамення це є культова споруда якась. В плані того вимагається одне. Перше освячується хресне знамення, а згодом освячується надгробний камінь. Відповідно, для того, щоб здійснити це правильно, відповідно до канонів. Нині маємо часто таку ситуацію, що там кладовище вже закінчується, немає вільного місця. Якщо в цьому плані говорити про кремацію, як ви ставитесь до такого? Ну, ми знаємо, що наші кладовища всі перебувають в комунальній власності. І комунальна власність дає, наприклад, там, згоду там, на поховання на землі, відповідно, де є відведення. Кремація, вона присутня, в нас так вона не традиційно, але особливо в час ковіду були різні нюанси, і родичі, які, наприклад, були за кордоном, багато хто повертався вже, відповідно, кремований. Згодом це вложили все одно в гріб і здійснювали так, як традиційно. Просто це все було закрито, ніхто вже, відповідно, не прощався в останнє, цілування не було. Тобто це не заборонено? Це не заборонено. Ще от часто чула таке, що кажуть, людина, якщо помирає саме на Великдень, то вона обов'язково попаде в рай. Я не знаю, просто часто таке чула, поясніть. Ну, бачите, в нас далі, я вам скажу ще більше. Люди в нас наскільки підковані, що вони говорять навіть про те, що людина навіть не проходить митарства. Відповідно, час
в християнстві не є складовою благочестивого життя. Лише Господь вирішує, куди людина за свої вчинки, за свої добрі чи навпаки справи, де вона буде перебувати. Оце припущення, яке допускають люди, це можливо виправдання, часткове виправдання там, людини, яка, можливо, там десь жила неправильно, а от якщо ось померла, це взагалі. Ніхто на сьогодні не знає волю Божу в цілому, і тільки Господь це вирішує, де людина перебуває. І Господь має оцю владу судити. А чи означає щось взагалі, коли людина помирає на якесь велике свято? Ні. Це в нас просто є час, коли Господь покликав людину, і людина не може тоді сказати ні. Є просто час, і в кожного він свій, відповідно. В когось раніше, в когось пізніше, але все одно це в кожного є своя година, своя хвилина, своя оця секунда, коли Господь кличе до себе. Є ще запитання від глядачів на цю тему. Ольга пише: «Знаю, що після смерті коханої людини є традиція вдові переодягати обручку на ліву руку. Не можу наважитись на це. Що ви думаєте?» Зрозумійте, якщо підходити в цілому до цієї проблематики, питання, чому це здійснювати? Вона хоче одружитися вдруге. Якщо одружитися вдруге, там перешкод таких немає. Якщо вона не має потреби знову одружуватися, хай перебуває обручка на тому самому пальці, коли була. Це буде підкреслювати її вірність до чоловіка, любов до чоловіка, якого, на жаль, немає. Як на мене. Відповідно, це може бути моя суб'єктивна точка зору. Але як на мене, все, якщо є потреба одружуватися, здійснюйте так. Взагалі, знімайте персня повністю і беріть другого, і живіть. От. А якщо людина хоче зберегти вірність своїй коханій людині, особливо це зараз молоді вдови наших воїнів, на сьогодні є така велика кількість молодих дівчат, які не знають, що робити. Якщо є любов, любов довго терпить, каже апостол Павло, і це терпіння може бути пронесене через ціле життя. Тетяна пише: що означає, якщо чи не щодня сниться близька людина, якої вже немає? Стосовно снів, є три категорії тлумачення снів. В цілому це є Божі, є надумані, до цього відноситься емоційний стан, і є від нечистого. Відповідно, церква не структуризує так. Відповідно, є там певні наші науковці, які так стилізують і деталізують про це. Але я завжди пояснюю людям, якщо з нами Господь, то хто може бути проти нас? Чи в сні ми будемо боятися переживати? Якщо людина все здійснює правильно, якщо людина молиться за тих людей, які відійшли у вічність, якщо вона приходить до храму, приносить цю записку, як я говорю, правильну записку, особливо написану правильну записку. Я думаю, що боятися нічого. Вже діло в тому, чи людина там себе немовби оправдує, що я там не приходжу, а мені сняться, а можливо це отче підскажіть, а можливо я треба щось те. Я кажу, приходьте в храм, моліться, і обов'язково ви знайдете відповідь на свій сон. І ще запитання від Вікторії. Не хочу йти на проведи на кладовище, бо там багато людей і всі на мене дивляться. Відчуваю себе дискомфортно. Чому? Чому? В чому дискомфорт? В тому, що вас давно хтось не бачив. Якщо ви йдете молитися на цвинтар, відповідно, це має бути найперше одяг стриманий, і в цілому має бути молитва і присутня людина. А там на мене хтось дивиться сьогодні. Я думаю, це не є перешкода в цілому. Це, як на мене, на сьогодні це є таке дискретне виправдання людини, яка просто не хоче йти. І все.
Отже, Микола, можливо, дасте кілька порад, настанов для людей в ці поминальні дні, які такий складний час у нас в країні? Я найперше дав би такі настанови стосовно взагалі в цілому, це зберігати місце поховання в належному порядку. Стосовно квітів, я вже говорив про те, що слід поменше використовувати традиційно. Ми кожен раз закликаємо священики, бачимо тенденції, є про зменшення, можна говорити, і люди слухняні. Найперше, це є молитва за тих людей, які вона повинна не переставати. Молитви ніколи багато не буває. Померлі не можуть самі за себе молитися. Якщо вони навчили своїх людей і своїх рідних правильно, то вони будуть відчувати цю молитву там, де вони перебувають, що вона здійснюється. Порада, не найбільше мені порада, щоб ми відринули від оцих російських традицій вживання алкоголю і в цілому, ну, я говорив про те, що на сьогодні слід відринути. Найперше, це є гарний, чистий, прибраний, прибрана могила, прибране кладовище в цілому. І достойно віддати шану тим, які не перестають жити у наших серцях. Вони не померли, вони живуть у наших серцях. Вічна пам'ять – це тоді, коли ми передаємо цю пам'ять з роду в рід. І вічна вона тоді, коли про неї, про ту людину не забувають. Ось це є вічність. Отже, дякую вам за бесіду і за те, що завітали. Що ж, гостем нашої програми сьогодні був капелан, декан Михайлівського округу Волинської єпархії Православної церкви України Микола Царик. Традиційно у студії з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних і побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».